Діюча сьогодні в Івано-Франківську велошкола є уже другою за цей рік. Цього разу участь у ній беруть 10 франківців. Навчання тут складається з теоретичної та практичної частин. Станом на даний момент уже проведено 2 лекції та 1 практичне заняття. Організатори велошколи кажуть, хочуть, щоб велосипедисти безпечно та комфортно почували себе на дорозі. Перший кейс – це проводить Андрій Медвідь. Перші лекції про те, що необхідно себе поводити комфортно якраз на дорозі, безпечно. З правилом також ми навчаємо правил дорожнього руху, як комфортно себе поводити на дорозі і як треба себе взагалі поводити. В нас ще маємо бути цього місяця 2 лекції та 1 практичне заняття. Наступним буде, наприклад, 22 серпня. Андрій Медвідь уже регулярно викладає для слухачів велошколи. Сам користується велосипедом уже 9 років. Каже, учасники проекту дуже швидко засвоюють весь матеріал. Я розказую, скажімо так, основи поведінки велосипедиста на дорозі. Власне, поведінку велосипедиста на дорозі. Навіть не стільки правила дорожнього руху, а навіть, скажімо так, іменно власне сам рух дорожній, як по себе поводити і так далі. І це виглядає у вигляді лекцій. Я начитую лекції, показую на схемках всякі дорожні обстановки. А на практиці ми проводимо практичні заняття і ми учимо людей використовувати велосипед, учимо людей виконувати певні прийоми володіння велосипедом. Учасниця велошколи Вікторія зізнається, вирішила приєднатися до проекту, щоб подолати відчуття паніки на дорозі. Я дуже боюся їздити на велосипеді і хочу навчитися керувати це як транспортний засіб, то дуже важливо вміти керувати ним правильно, знати правила, знати, скажімо так, допустимі сценарії поводження в різних ситуаціях. Участь у велошколі є безкоштовною. Зареєструватися можна у соціальній мережі Facebook. Організатори проекту зазначають, наявність велосипеда не є обов'язковою. Головне – бажання. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «РАІ».